Фотографії старовинних коштовних прикрас, зброї, стародруків та ікон, кращих зразків колекцій музейних експонатів вмістилися у календар на 2019 рік під назвою «Коштовна історія». Ідея видати унікальний календар належить колективу Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. У такий спосіб музейники вирішили зацікавити відвідувачів та туристів Ужгородського замку. Адже частина експонатів є недоступною для глядача і зберігається у сховищах музею. Відтак кожен бажаючий може придбати і собі календар на згадку зі скарбами історії. Фотографія нашого найціннішого експонату із колекції зброї – це є шабля Стефана Баторі з 1576 року. Вона знаходиться в нас в експозиції зброї. Це є прикраси, знайдені в Палать-Комарівцях археологами Ужгородського національного університету, із поховання юної дівчини, аристократки. І дана нашивка, яку ви тут бачите, вона знаходилася на головному уборі. Їх було декілька таких зразків. Плануємо в майбутньому випускати вже по колекціях календарів. Тобто, якщо це прикраси, то будуть весь календар по нашій колекції прикрас. Ну, це так само в Палать-Комарівці, перстень жіночий.